Президент США Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп закликав не затверджувати фінансової допомоги Сполучених Штатів для інших країн, зокрема і для нашої держави. Ось така заява прозвучала під час розгляду Сенатом законопроекту про надання пакету допомоги на 95 мільярдів доларів. Трамп зазначив, що Сполучені Штати Америки не повинні надавати фінансову допомогу жодній країні, якщо це тільки не робиться у вигляді позики, а не просто передачі коштів. Крім того, він вважає, що така угода має супроводжуватися додатковими умовами з боку Сполучених Штатів Америки.